Олександр Микитюк навчається у 6 класі. Каже, не хоче переходити в нову школу. Не хочу їхати в іншу школу. Чому? Розкажи. Бо тут завжди свої близькі. Не можу. Я вас звикла вчителів і люблю тут всіх. Єлизавета Ящук навчається у 7 класі. Я тут вчуся з 3 класу і тут мені подобається. Тут є багато друзів, ми всі дружимо, в нас колективна школа і ніхто ні з ким не свариться. А в інших школах є такі школи, що там дуже великий булінг. І я вчилася в іншій школі і там я більше не хочу повертатися в інші школи. Житель села Чугалі Юрій Слюсарчук каже, його син навчається у 6 класі. Чоловік розповів, чому проти реорганізації Чугалівської гімназії. Ми дуже далеко є від першої навчальної школи, як 10 кілометрів. То є село. Нас село того року задувало, до нас не було ніякого сполучення. Не доведе Господи, рано приїжджає автобус, вивозить дітей. До обіда дороги нема. Як батькові з того села їхати забрати дитину? Коні запрагати їхати, бо тільки отакий у нас такий транспорт, який зимою може пройти. І той деколи не пройде. Через то ми й проти, бо ми дуже далеко. Вчителька математики Чугалівської гімназії Надія Медецька каже, громадські слухання проводили 19 квітня. На них прийшли понад 70 жителів села. Ми були на громадських обговореннях. Громадські обговорення проходили в Чугалівській гімназії. Це були наймасовіші громадські обговорення. Зійшлося практично майже все село. Люди висловлювали свою позицію дуже гостро. Фактично одноголосно прийняли рішення, щоб не реорганізовувати Чугалівську гімназію. Голова Кременецької громади Андрій Смаглюк розповів, вирішили реорганізувати Чугалівську гімназію у початкову школу через те, що вона є малокомплектною. У класі має бути, щоб була освітня субвенція, не менше 18 учнів. Згідно закону про освіту, класом рахується, якщо є у класі не менше 5 учнів. Хочу вам сказати, що у даній школі класами на цей рік рахуються 4 класи. Всі решта йдуть на індивідуальному. Там вони протягом року варіюються 4-5. Чугалівська школа, яка на 9 класів на даний час має 48 дітей. Чому саме постала вона? Вона є більш наближена до міста, забезпечена дана школа автобусом для підвезення дітей. І через те депутатський корпус за поданням відділу освіти було прийнято відповідне це рішення. Була створена робоча група, на робочій групі було прийнято рішення заслухати громаду, донести свою пропозицію, а тоді винести на розгляд депутатів. І кожен, хто був присутній на сесії, маючи один голос, прийняв відповідне рішення. Леся Продоус, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.